Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні, день пам'яті тих, хто не повернувся додому. Вшановуємо пам'ять тих хлопців, тих людей, тих героїв, які поклали своє життя у ці буремні події, Революцію Гідності. Ну і, власне, в контексті нашої програми будемо говорити про значення та вплив культури на сьогодення, відображення буремних подій у ній. Ви теж маєте можливість долучитися до нашої розмови 298-7191, телефон нашої студії. Пам'ятаємо тих, хто поклав за нас своє життя. Хочеться розпочати цей ефір слів «Слава Україні!»
Героям слава. Прошу вітати у нашій студії Оланта Пришляк, заступник генерального директора Львівської обласної філармонії, голова правління оркестру «Інсольвів», Євген Крук, скрипаль, помічник головного диригента «Інсольвів», Оксана Муха, співачка, солістка Львівської філармонії, Дмитро Кацал, головний диригент та директор Львівської державної академічної чоловічої капели «Дударик», композитор. Добрий день. Добрий день. Складний день і складний час, але розумію, що всі ви є об'єднані тим мистецьким фронтом. Фронтом, який воює на своїй частині і справді робить великий подвиг. Кожен з артистів, які працювали, працюють і зараз є на Майдані, були на Майдані, кожного дня, кожним своїм кроком, кожною своєю дією в творчості додають і підтримують Україну в такий непростий, складний час. Пані Оланта, хочеться трішечки справді повернутися в той дуже важкий день, в ті буремні події. Розумію, що кожен одразу реагував особистісно, а далі вже і структуровано, тобто тим і філармонія, і кожен артист особисто реагував на те, що відбувалося. І знаю, що дуже багато було і концертів, і зараз продовжується акція в підтримку воїнів наших, які на передовій. Ну, якщо пригадуємо події трирічної давності, скажу щиро, що кожна хвилина історичних подій викликала щохвилинну реакцію в філармонії. Тобто в нас були свої репетиційні періоди до програм, які відбувалися і були заплановані в цей період. І в контексті подій ми їх змінювали, тому що точно, коли загинули перші хлопці, грати розважальну якусь музику, навіть просто класику, не хотілося і не було бажання. Тобто мотиваційна річ, душа говорила протилежне, і генеральний директор Львівської філармонії погодився з музикантами, і ми відпустили весь персонал на акції, які відбувалися вже у Львові. Дехто з музикантів поїхав прямо до Києва на Майдан, це було їхнє право, і ми підтримували їх в їхньому виборі. Що стосується в контексті подій, які сталися в нашій державі, я хочу сказати, що це вплинуло. Ми якісь були такі інфантильні до цих подій. Це заставило нас задуматися, для чого ми живемо, які в нас цінності, що ми робимо і що ми робимо для своєї держави. Це однозначно. І я говорю про пам'ять Небесної Сотні, вона повинна бути щоденно. Щоденно в кожного, як Отче наш. Тому що ці події добре згадувати раз в рік, оплакуючи і приносячи квіти на місця загиблі молодих хлопців, які не продовжили свого роду, не одружилися, не зробили щасливими жінок і зробили нещасними своїх батьків і людей, які їх знали. А мені хочеться кликати до душі наших людей, які живуть сьогодні, стукатися в кожну душу і говорити про те, що ця пам'ять повинна бути в серці кожної людини і як совість, що я зробив сьогодні для своєї держави і що я змінив в своєму полі, в своїй діяльності. Ну, і, власне, якщо говорити, відбулися ж одразу, так, пам'яті Небесної Сотні, концерти у філармонії, та й зараз вони відбуваються, але я розумію, що трішки змінюється, так, контекст, тому що дуже багато далі подій і ще скільки Небесних Сотень нових і зараз продовжують. Ну, перша реквієм по Небесній Сотні ми зробили практично місяць після цих подій, які сталися на Майдані і на Інститутській. Це був твір Барбара, який ми виконували, ми різали відео, і режисери, і, які різали нарізку до цієї, ну, страшної події. І я пам'ятаю очі кожного музиканта, який був на сцені тоді, в кожного очі були наповнені слізьми. І на екрані йшли імена, бо варто було б пам'ятати кожного, хто став героєм новітньої історії України. І я рахую, що це обов'язок наш. І концерти відбуваються і зараз, і кожного року. Ми кожного року
робимо концерти, які присвячені пам'яті Небесної Сотні, пам'яті загиблим в Донецькому аеропорту, пам'яті загиблим в Луганському аеропорту. Я рахую, що це мінімум, який ми можемо зробити. І... Це те, що є в кожному серці, це є потреба. Ну і, власне, є в нас відеофрагмент однієї з таких подій. Прошу зараз вивести нам на екран, аби ми теж пригадали. Можливо, теж хтось з вас був теж на цій події в філармонії 298-7191, телефон нашої студії. Ось, власне, є. Можемо переглянути. Це воно, так? Це, власне, із 3 роки назад, так? Так. Акція була. Це місяць після тих трагічних подій. Тоді ще випустилася перша книжка «Небесна сотня», яка, власне... Власне, мені от цікаво до всіх контекстів, як музикантів, до артистів, запитання, як працювати було, як збиратися було, коли хочеться ридати, а ти мусиш підтримати людей, ті, що зараз є, ти мусиш їх дати ту енергію і дати тієї наснаги, і тієї віри, коли в самого криється душа. Це, напевно, найтяжче, що робити для артиста. Я прекрасно пам'ятаю якраз цей самий концерт, який ми тоді влаштували. Люди в залі не стримували своїх емоцій. І це добре, тому що це, власне, той період, коли формується наш погляд на майбутнє, щоб не допустити другий раз подібних ситуацій. Ну, власне, це й таке усвідомлення. А от, власне, ще є інший контекст. Контекст того, що, пане Дмитро, до прикладу, вас молодь, так? Дехто до кінця розуміє, що відбувається, дехто тільки починає усвідомлювати, що це, як це. Яке рішення тоді ви прийняли? Чи працювали ви тоді в той час з колективом? Йоланта, Юрина сказала вірно. Ми були як діти супроти смерті. Тобто ніхто не є готовий до такого розвитку подій. Відповідно, це нас всіх ввело в глибокий ступор, якщо можна сказати, емоційний, всілякий. Тобто ми перебували досить тривалий час. Впродовж місяця я не виходив з цієї. Як працювати? З дітьми школа не припиняла занять, бо була наша така внутрішня домовленість, щоб діти вони все одно проникали в мережі і мали інформації більше, ніж достатньо, але ми старалися їх не накручувати ще й своїми болями і печалями. Так? Ось, то вони працювали, але ми творчо не могли ніяк сформувати. Аж потім, по проходженні, може, тижнів двох-трьох, ми зібралися і кажемо, ну, або ж... Ну, мусимо прийняти рішення. Або розпускаємося і їдемо всі негайно воювати, або працюємо. Ну і тоді ми включилися в роботу. У нас є програми різні, і ми об'їздили там тьму всіляких містечок, міст, церков і дали безліч концертів по збору. І в такий спосіб включилися ніби в роботу. І це була наша ніби такий, ну, відповідь на це, що нам робити. Оце ми мусимо робити. Ну і молитися. Оксана. Я думаю, Любце, що, знаєш, кожен воює на своєму місці, так як може. І я не вмію тримати зброю. Я не вмію лікувати. Я знаю, що я можу співати, і я знаю, що цим я можу допомогти. Не тільки по збору коштів, по висловленні думки, і, можливо, хтось прислухається до неї. Так, я розумію, що хлопці, які там почують, що ми своє бережемо, і що ми усвідомлюємо, що ми їм вдячні, що вони нам потрібні, що нам не байдуже, що з ними там відбувається. Тобто наш посил до них в такий спосіб – це їх підтримка. Це те, що я знаю, що я можу це зробити. Тому війна, кожен має війну свою. Заради одної мети. Ми маємо одну спільну. Так. Ну, власне, я розумію, що перші місяці – це був такий спочатку розпач у кожного, тому що кожен мусив усвідомити, що робити далі, як жити, що, як рухатися, так? Потім було таке певне переусвідомлення, що робити. Потім такий трішки навіть сплеск-підйом, так?
того, що почалися активно, потрібно нам для хлопців те, ми знайдемо, так? Ми зробимо акцію, ми підтримуємо. Ну і, власне, такий один за одним пішов в рух, і, власне, ще одне відео хочу подивитися в тому, як те, що вже напрацьовано композиторами, перегукується з тим, що відбувається зараз. Дивимось відеофрагмент. Впізнав, прошу трішки прокоментувати, розказати фрагмент з чого. Це, власне, точка нашої спільної роботи. Це було минулого року. Пам'яті воїнів світла ми назвали цю акцію. Ми виконували україно-польський проєкт. І виконували ми домінорну месу Моцарта. І це, власне, фрагмент називається «Кредо». Наше кредо. І тоді оркестр молодіжний, академічний, так? Академічний молодіжний оркестр Львівської філармонії «Інзо», хорова капела «Додарик», хор Люблінської філармонії. Оце ми до спілки, там були гарні солісти, двоє українців, двоє поляків. І сумарно такий вийшов, ніби такий на міжнародний рівень трошечки висунули ми цю акцію розуміння. Ну і результатом цієї акції було теж гарно, що дві сім'ї. Це ми збирали кошти для 80-ки, для двох сімей багатодітних. В одній сім'ї четверо дітей, в другій сім'ї троє. І вони з недовірою відносилися, ну, тому що збирають багато і як. І думали, от ми приїхали з Тернопільської чи з якоїсь там області. Але ми зібрали понад 60 тисяч для кожної сім'ї, і це було таким вартовим, таким помічним для них. Тобто ще й розуміння того, що не тільки вшановуємо хлопців, яких немає, пам'ятаємо про ті сім'ї, які втратили сина, які втратили дитину свою, які втратили батька, що найгірше. Так. А ще в цьому концерті, чим він знаковий був комбат 3-го батальйону 80-ки. Було дуже багато воїнів 80-ки, бо, як виявилося, ми з Дмитром підтримували 80-ку своїми шляхами. І, власне, цей третій батальйон. І коли ми в цьому концерті знайшли дуже багато наших знайомих, яких, власне, і зустрічі на фронті, і ще тут, на полігоні. Ну, хороших людей веде одними і тими самими дорогами, я рахую. Власне, мені сьогодні навіть цікаво робити з ретроспекції одразу скачок в те, що буде в майбутнє, тому що розумію, що зараз слова Шевченка вкрай актуальні, тому що якщо брати, є три такі степені – знати, розуміти і усвідомлювати. То мені здається, що ми вже потрішки наближаємося до цього третього – усвідомлювати, тому що на власному прикладі відчули, що це є таке, і, напевно, трішки кожен переусвідомив, кожен рядок сказаний Кобзарем. Абсолютно. Зараз ми спільно, знову ж таки, з Львівською обласною філармонією
І нас диригуватиме Володимир Сивохіп. Відбудеться сольний проєкт Оксани Мухи під назвою «Від Шевченка до Костенко». І знаєте, за що я особисто дуже переживаю? Дивлюся ретроспективно на шевченківські вечори, що в нас відбувається. Ми кожен раз готуємо щороку, від року до року, до Дарик з філармонією готуємо якісь перли. І підняли Лисенка в ретроспективу, Кавказ Людкевича, там і інші крупняки. Цікаві програми, цікаві солісти, цікаві диригенти. Ось, а зал не повний. І кожного разу, не те, що ми не вміємо робити промо, ні, ми вміємо робити рекламу, але не в тому справа, охолола душа трошки, знаєте. Ось. І перед програмою я перепитав, щоб правильно назвати ім'я, і поставлю аудиторію і попрошу відгукніться аудиторію, зараз, зокрема, на цей посил. Невже потрібно для того, щоб бодай тисяча людей вивчила хвостик з поеми «Кавказ», «Борітеся, поборете, нам Бог помагає», потрібно, щоб помер Сергій Нігоян? Отаке в мене питання. Ну, от, власне, це можна і продовжувати і на прикладі Кузьми, і на прикладі дуже багатьох знаних артистів, яких уже не стало, тому що на передовій були і солісти опери, які загинули, і тільки тоді посмертно отримують звання. Ну, це трошки вже інша справа, але зараз все ж таки більше говоримо про те, що Шевченко є вічний, ну, і це так пафосно сказано, простіше кажучи, ми сьогодні робимо його, і сьогодні робимо його актуальним. Тобто я собі уявляю його абсолютно отак, ніби ми зараз чи в студії, чи в кафетерії сидимо, і він би щось розказав. Я знаю його трошечки більше, мені він дуже цікавий. Я знаю, що він любив добрий коньяк, якісь сигари. Я знаю, що він подарував золотого цигану, золотий – це корова. Циган, ну, малому, так, продав колекцію картин, був в доброму гуморі і дав це золотого, мовляв, натримай. Тобто людина жива, актом. Він ніколи не був, він з шляхетного роду, то, що йому там намалювали, таке інше. Тобто він є наш. Ось, це є, ось, і таке знайомство з ним відбувається щорічно і мало не щоденно. Цього разу відбудеться в Львівській філармонії у виконанні Оксани. Ми почуємо масу цікавих речей. Ну, власне, до того йдемо, що кожного разу один і той самий вірш звучить по-іншому, тому що ми змінюємося навіть суб'єктивно, навіть не дивлячись на ті чи інші події. Що цього разу обрали? Що це буде? Я також по-іншому читаю Шевченка, і щоразу мені цікавіше. Я пригадую одну з подорож до Києва в поїзді, потягу, пробач. Ось, і читала Катерину. Сплакалася вже вкотре, знаєш, і знову почула щось нове, прочитала щось нове, усвідомила щось нове. І Шевченка не можна просто один раз прочитати і відкласти, я вже це читав. Це треба постійно читати, повертатись до того. І ти відчуєш, наскільки ти по-іншому починаєш переоцінювати цінності, українські цінності, які ми втратили, дякуючи радянській владі, яка нам навязала 8 березня. І, ну, це я вже так, пробачила, до березня вчепилася. Але Шевченко – це те, чим ми би мали дихати. Відібрали твори не лише Шевченка, в програмі буде Антонич, Чубай, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко, Рута Вітер. Це є реінкарнація Шевченка в цих авторах. Тобто він сказав, і ми знаходимо паралелі в творах інших, тобто ніби в його нащадках. І це, ну, і актуалізує. Ну, але найвище мистецтво – це сказати їхніми словами свою ідею, свою думку. Хочеться, щоб ви наживо донесли її сьогодні до наших телеглядачів. Угу. То я візьму інструмент? Так. Що це буде? Дмитро написав пісню. Вона ще зовсім свіжа. Зараз ми спробуємо її вам запропонувати. Вірші Шевченка «Якби з ким сісти, хліба з'їсти». Це буде блюз. Шевченко в блюзі ще не звучав, напевно.
очі як-небудь на всім світі, та все-таки якось жилось. Та ба, нема з ким, світ широкий, людей чимало на землі, то доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись. Або ні, треба одружитись, бо дай на чортові сестрі, бо доведеться одуріть, бо доведеться одуріть. А люди так собі пожнуть і скажуть: десь його вбито, сердечного на чужині, о горе, горенько мені. Дякую за таку прем'єру. І, власне, заанонсуємо цю подію. Хочеться почути весь проєкт Шевченка і Костенко, і решту поетів, композиторів, яких обрали до цього проєкту. Ну і хочеться все ж таки додало воно такого оптимізму трішки до розмови, тому що як би не було, ті, хто йшли на цей Майдан, вони все ж таки вірили. І дуже вірили в те, що недаремно там стоять, недаремно ризикують своїм життям і недаремно пролили кров. Так? І то є найважливіше, що зараз принаймні ті, що працюють на фронті культури, мають тримати те, що дали, той стержень і той поштовх, що ти маєш можливість дихати, ти маєш можливість творити. Тримай свій фронт. Ну і, власне, до чого веду? До того, що дуже багато було поїздок. Було багато поїздок на передову, і так само музиканти ризикували своїми життями, але їхали і попри все співали і допомагали хлопцям. Поділіться, будь ласка. Ми виступали на полігонах. І це така ситуація не зовсім передова, це місце дислокації, скажімо, військових. Але то, як вони слухали, і то, як вони після того грузилися на етапи і їхали на передову, чи там ближче до військових дій, то, як вони слухали українську пісню і українські твори українських композиторів, ну, із яким, з яким теплом вони зустрічали музикантів. Це говорить про те, що я завжди собі згадую таку фразу прем'єр-міністра Великобританії під час Другої світової війни. Коли йому міністр сказав: в нас війна, і ми мусимо зекономити гроші на культурі. Він сказав: якщо ми зекономимо гроші на культурі, то заради чого ми воюємо? І я хочу сказати, що дух воїна піднімає культура, піднімає Оксанина пісня, пісня інших виконавців, оркестри, які їздять і мають сміливість їздити на передову. Це піднімає дух українського воїна, тим більше в державі, де не все так однозначно. Ну, от, власне, треба розуміти те, що історія, вона не завжди в підручнику. Ти швидше її знайдеш у рядках і між рядків того, що чуєш, так? Тієї пісні, тієї композиції, навіть починаючи, якщо вже так дуже далеко від скоморохів, так, які чи так само лірників, чи так само кобзарів, і по теперішній день. Фактично, місія не змінилася. Тударик кожного разу на всіх майданах, і на Львівському, і на Київському, був присутній і серед людей на сцені. Йде мова про те, що то було навіть таке необумовлене спільне бажання, і вже не ми телефонували, координували події. Ось, а координація така, раз і зібралися. Там ми познайомилися з тими людьми, що зараз є при владі. Зараз дивлюся, яка відбувається
дискредитація багатьох людей, котрих ми знаємо безпосередньо. І що роблять засоби інформації з ними? І я дивлюся, що викривляється подія, формується суспільна думка інакше, не в правильний спосіб. Відтягується від основних речей, а направляється якісь недоліки. Тобто якийсь сумбур такий відбувається, і цей сумбур роблять засоби масової інформації. На майданах була правда, така 100%, там було з ким сісти, хліба з'їсти. Розумієте? А зараз таке враження, ніби нема з ким. Мені здається, що це перетворюється на таке певне шоу вже зараз. Так. Якщо є... Люди лишилися ті самі. Трошки боляче. Так. Люди ті самі лишилися. Суспільство не помінялося. Музиканти, як грали сі бемоль, так його продовжують грати. Тим, я не знаю, на якій він позиції. Але, як говорить Плутон, ще давно сказав, що кожен народ заслуговує свого керівника, да? Свого поведаря. І, можливо, нам треба задуматися, і всім взагалі, я не говорю про себе особисто, а про всіх, що, можливо, не ми зовсім змінилися. Бо якщо б ми помінялися корінним чином, кожен з нас, можливо, і те, що біля влади, вибачте, скажу таким словом, воно би також змінилося. Угу. І в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Ми вас слухаємо, представтесь, будь ласка. Доброго дня, пані Люба. Добрий. Я ваша спеціальна слухачка Наталія. Дуже приємно. Пані Люба, я вітаю ваших гостей. І в такий сьогодні важкий день, коли сльози на очі налітають, приємно, що ви таких гарних людей попросили. Дуже приємно. Я вас... Це не вітання з таким страшним днем. Це не вітання. Я просто, знаєте, як пані Оксана сказала про Катерину, що вона читала, то я пережила рабство в даний час, в дані роки, де писав ще Шевченко. Ще Шевченко писав. І я прорабувала. Але я себе відчула людиною в іншій країні, хоча я там була рабиня. А ми тут, дивіться, які нищені постійно. Пане Дмитро, дорогесенький, як мені хочеться вам сказати гарні слова, тільки через те, що ви дивитеся на своїх таких чудесних тих хлопчиків. Скажіть мені, заспокойте мене, ті діти, які стоять перед вами і співають, будуть гинути, чи вже не буде тої історії України страшної? Скажіть мені. Що вам, це є риторичне запитання. Як прийде час, будемо бачити. Але будьте казали, спокійні. Як би не казали, що крок за кроком, так? Не буває великих кроків. Якщо кожного дня робити маленький, то так чи інакше з того буде великий поступ і великий крок. Головне, аби цей крок був у правильному напрямку, а це вже трошки інше запитання. Зараз трішки ще перейдемо до музичного фрагменту теж, який пов'язаний із Небесною Сотнею. Дивимося. Thank you.
власне, ще одна знакова подія перед тими буремними подіями в нашій країні. Хочеться їх згадувати. Ну, це було відкриття греко-католицької церкви в Римі, Святої Софії. Власне, зовсім перед подіями трагічними в Україні. І тоді, власне, програму ми будували на українських творах. І виконано там було і твір Мойсея Скорика. І зібрали ми солістів, власне, також українців. Досить гарна була знакова подія. Яка ще не віщувала того, що вже чекало по поверненню. Все було в повітрі, ні. Вже в той час воно було досить накипало, повітрі, накипало, але ще не знали, що настільки воно виліться в те, що воно вилилося. Власне, хочу ще говорити про, навпаки, вплив тих подій на формування репертуару. Тому що, розумію, для кожного артиста це було теж питанням, так? Що грати, що співати, а все ж таки, що варто відкласти. Так чи інакше, в класичній музиці трішки по-іншому. То, напевно, більше стосується естради і тому подібних речей. Але тим не менше. Так само піднімалися твори, які менше гралися. Насправді, ви знаєте, таке, ми всі перебуваємо вже 3 роки в дуже тяжкому стані. У нас ніби терористична операція, антитерористична операція, а насправді у нас іде війна, у нас гинуть люди, у нас Майдан переріс вже просто в бойові дії, які тепер ведуться на Сході постійно. І якщо падати духом і просто почати плакати кожен день, це, напевно, не є вихід. Ні для кого. Ми завжди стараємося наші програми будувати таким чином, щоб твори несли людям якусь надію. І, зокрема, от у нас минулого, тобто тиждень тому, у нас буквально 10 днів тому був концерт з симфонією Шумана, другою диригувала тоді Оксана Ленів. І, знаєте, це був настільки величезний емоційний підйом. Я говорю просто про себе як про виконавця, як артиста, але насправді людям було передано маса енергії, яку потім люди можуть реалізовувати в боротьбі з цією, скажімо, кожен на своєму місці воює зараз, так? І в цій боротьбі люди можуть цю енергію використовувати. У всякому разі, пісня, вона як молитва, так? І вона десь допомагає дійти до тої кульмінації, до того піку, до того катарсису, очищення, так? Що людина відчує це, вона ще раз це проживе, але проживе разом з артистом, проживе це великою кількістю людей, чи з тим самим оркестром, чи тим, хто поруч тебе. Воно десь теж має такі суміжні речі, як меса, так? Тому що теж є спільне єднання і спільна енергія. Вона виливається, допомагає очиститися, а далі наповнює тебе вже добром, позитивом. Поділися, Оксана. Я зараз насправді, знаєш, про що думала? Я усвідомлюю, що дуже багато людей, наприклад, навіть у Львові, львів'ян, не знають, де знаходиться філармонія. Я тільки що хотіла це сказати. Розумієш, я зараз, я аналізую про те, що ти говориш, я зараз дам відповідь. Але що мене турбує? Люди знають, де оперний театр, так вони, ну, це справді точка, велика будівля, скажімо так, там зупинка, тролейбуси їздяться. Ось Чайковського вуличка, на ній філармонія знаходиться, великими літерами ніде не написано. Рідко хто там з'являється, просто так, проходячи ось. І коли людей запрошуєш на концерт, вони, а де це і що це? І так боляче, кажу, ну про пам'ятник Івасюка, можливо, ви знаєте. А, там, де Макдональдс. Ось, розумієш? І, тобто відправні точки, цінності, так, критерії. Так, хотілося б. Я розумію, що це над собою має пройти таке, скажімо так, зусилля, так, людей. Але ми не можемо бути виключно в телебаченні і в радіо. Ми просто повинні піднімати трошки вище голову і дізнаватися про речі, які ніколи не чули, а виявляється, вони формують свідомість, вони формують особистість. І я вважаю, що це неправильно, що людина ніколи не чула, як звучить живий оркестр. Вона не знає про існування цього. А Європа живе на тому. У них є літні відкриті майданчики. Люди приходять зі своїми канапками, так, лягають
на каремати і слухає чудову музику. І вона, їхню свідомість змінює. Ця музика, вона несе в собі таку духовну кристалізацію, певно, знаєш. Ось. Ну, але для цього треба трошки постаратися. Що відбувається, коли виконуєш для людей пісню змістову, складну, так? Не може все бути легке, колись Женя сказав, ну якщо таке все буде легке, то нас скоро здує. Ну та власне, що нас скоро здує, як ми таке все будемо мати легке по телебаченню, легке по радіо. Я не кажу, що ми всі маємо погрузнути в дуже глибокі змістовні речі, але не можна від них відхрещуватися, бо це включає твоє розуміння і самоусвідомлення. І момент, коли я бачу, так, «Зоря моя вечірня» Шевченка, покладена на місячну сонату Бетовену, вигадав це Дмитро, і фантастична вийшла пісня, не пісня, а щось неймовірне. І здавалося би, Шевченко прозвучав вже зовсім по-іншому. І я дивлюся, як люди слухають, і що вони розуміють. І що їм цікаво це чути. Воно складне, але його цікаво слухати. Ну, зараз Шевченко прозвучить ще й в РНБ. Щоб вже достукатися. Ви знаєте, то воно, можливо, там смішно, формат своє робить. То насправді на аукціонному концерті буде маса відкриттів для людей, як Франко звучатиме в репі, наприклад. Ось. І він шляхетно буде туди покладений. І контроверсійна думка полягає в тому, що Шевченко заслуговує Бетховена. Тобто його вірші заслуговують бути покладеними на музику рівня Бетховена. І інші наші композитори, ця вся ретроспектива, починаючи від Сковороди, закінчуючи сьогодні ще, слава Богу, і чекаємо ще більше творів Ліни Костенко, це люди, творчість ще заслуговує на над. Ось. І оце ми побачимо на Оксаниному концерті. І фрагментарно вернуся в попереднє ваше запитання. Контроверсійна думка така, ми мали можливість побувати теж на полігонах, вічі в вічі з хлопцями і дивилися на реакцію програми. Ну як там, мужчини з мужчинами розмовляти? Ну, ми просто і швидко можемо про все домовитися. Ось. А виносячи між нами музику і пісню, виникає якесь непорозуміння. Ти чого прийшов? Ось. І з дітьми, без дітей, така програма, подивилися на реакцію, реакція була різна. Ось. І контроверсія полягає в тому, що мені колотити буде довго і трудно, аніж одна Оксана прийде. Стане перед ними, і в моменті, як Мерлін Монро збере 4000 довкола себе, розумієте, і всі питання знають. Я зрозумів, що нам потрібно робити, і кого потрібно посилати. І кого потрібно посилати. Ось, тобто, отака от справа. Але насправді жарти жартами, але чим більше розмовляємо, тим більше усвідомлюємо, що всі наші проблеми йдуть ще із дитинства, із виховання. Тому що як тебе виховують, із колиски з дому, і як ти себе розвиваєш, і як на тебе впливає середовище, і власне, чи маєш ти відвагу подивитися в дзеркало і собі в вічі, і дати відповідь, а як ти впливаєш, якщо ти нарікаєш, а що ти робиш? А як ти сприяєш кожного дня? Що ти зробив? Якщо кожен знаходить відповідь на це, мені здається, теж буде певного роду переродження і переусвідомлення. Дивимося відеороботу. Понад Майданом стелиться туман. Звільнімось рідні кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті.
народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю честь. Стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми. Прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сни, кращі сни. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми. Прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини. Небесну сотню, Господи, прийми. Багато написаного, багато сказаного. Влучно, невлучно, доречно, недоречно – це вже інші справи, тому що і не один рік ми в цій студії оговорювали те, де все ж таки є спекуляція, а де все ж таки є справді те, що так наболіло, що просто вилилося в ті чи інші рядки. Тут вже судити кожному і певно суб'єктивно, але тим не менше хочеться вашу думку дізнатись, як берегти цю історію? Як зберегти, тому що я розумію, що відео зникають, докази теж зникають, так, людей не стає, але тим не менше є пісні, які були і будуть. І як зберегти свою пісню, як її зробити так, щоб її хотіли слухати, щоб знали, що на Чайковського це все ж таки філармонія? Я от, Люб, ви дуже добре питання задали. Хочеться звернутися до кожного львів'янина, тому що кожен львів'янин повинен усвідомити, що це є надбання нашого міста. Філармонія, театр, музей, пісня, українське слово. Від нас залежить, я би так сказала, що якась така трішки дебілізація в нас в суспільстві відбулася. Вибачте за слово. І класична музика, і пісня українська, вона повертає людину до інтелектуального. Задуматися, провести асоціативний ряд, відкинути, що таке погано, що таке добре. Зробити для себе свій власний висновок, тому що ви, прийшовши на той концерт, зробите свій висновок. Треба спочатку зрозуміти, прийняти, і потім рахувати це своїм. От коли ти вже будеш чітко розуміти, що це твоя пісня, твоє слово,
твоя філармонія, твій дударик, твій оркестр, твій музей. Інакше відношення буде. І ти свою дитину поведеш туди, куди слід, і де твоя дитина буде розвиватися в правильному руслі, в гармонії і в інтелектуальному. Ну так, тобто при слові «Львів» мають бути три асоціації перші, так? І дуже хочеться, щоб вони були пов'язані, як мінімум, з культурою. Так. Це то, що повинно бути. Ну і власне ще хочу зачепити ту тему. Вона є дуже важливою, тому що всі гастролюють за кордон, всі їздять, а культура завжди була і залишається візитівкою, обличчям країни. І кожен, хто співає від імені країни, представляє її, так? На теперішній час маєте що проаналізувати. За 3 роки подорожували багато по різним країнам. Які були найтакі болючіші запитання в сторону, і чи є усвідомлення того, що тут відбувається насправді? Можна я відразу тоді? Знаєте, ну, так як наш оркестр дуже часто є на гастролях за кордоном, і люди розуміють, що ми з України, що ми зі Львова, питаються, а як у вас там? Тобто, як у вас зараз ситуація? Ну, ми кажемо, що у нас, слава Богу, все добре, але на Сході є війна. Яка війна? Тобто, насправді люди громадянська. Зараз... Громадянська. Так, ніби громадянська. Насправді агресія в нас йде зі сторони Росії. У Європі зараз висвітлюються події таким чином, що ніби у нас вже все втихомирилось. Навіть в тій самій Польщі ситуація не показується такою, яка вона є кожен день. Коли ти говориш, що, наприклад, вчора загинуло 8 хлопців, а позавчора 3 хлопці, а йдуть обстріли кожен день. Вони всі здивовані, ну і зрештою стурбовані. Як може бути? Як так? Це може бути? Ну, ми завжди на наших концертах про це говоримо, що в нас, тобто, і нашою музикою, і коли ми спілкуємося потім з публікою, і до того з людьми, завжди говоримо, що насправді в нас дуже тяжко. Тому що люди гинуть щодня. А з другої сторони, люди, які живуть в тому повсякденні, вже привикли до того, що ми просто почули по новинах сьогодні знову обстріл. І ми вже звикаємо до цього. Ми якось за 3 роки після цих подій, коли ми вчора, сьогодні активно дивимося по телебаченню, згадують, власне, Небесну Сотню, ми на це дивимося вже трошки, знаєте, притупленим сприйняттям. Про це треба говорити щоденно. Свого часу Симон Петлюра знайшов Кошиця, Стеценка, Кирило, ось, і доручив їм зробити капелу, дав їм мішок золота, місяць часу на організацію. Вони з'їздили в Україну, відібрали співаків, і він їх відрядив в Європу і в Америку на тривале, на річне турне. Ось, для того, щоб проголосити, що Українська Народна Республіка є, існує, і в такий спосіб задекларувати її існування. І хор, котрим керував Кошиць, і котрий він створив, він набув цієї світової слави. Тобто, оце що має зробити державний муж по відношенню до культури в часі війни? І що не робить? На жаль. На жаль. Ми своїми силами. Так, але я хочу от сказати, власне, підтримати Дмитра. Ми дуже гарно поїхали в Німеччину на Бетховенівський фестиваль, виконали 9-ту симфонію Бетховена разом з хором Дудариком. І всі були, ну, наскільки я відчула зворотній зв'язок, всі говорили про те, що ми думали, що ваша культура більш сільська, а тут приїхав оркестр, хор, і це було на такому європейському високому рівні, що принесло, скажімо, велике здивування зі сторони німців. А в мене ще був такий досвід в Нідерландах. Ми ж дуже часто їздили в Нідерланди, ще перед, власне, тими подіями, їхнім референдумом, де вони не проголосували за ратифікацію європейського договору з Європейським Союзом.
І хочу вам сказати, що я не могла зрозуміти Раймонда Янсона, диригента, з яким ми їздили по Нідерландам, чому він говорить, що нідерландець не може сприйняти, він скоріше сприйме російську культуру, скажімо, румунську культуру, а українську не сприйме. І коли ми перший раз виконали твори Скорика і ще когось ми українського композитора виконували твори, люди підходили самі до нас і питалися, чий твір був виконаний, і де його можна ще послухати, де можна взяти запис. Це наша зброя, скажімо, в популяризації України. Це дипломатична місія. Культура і дипломатія, вони дуже, дуже тонко переплітаються. Спочатку, мені здається, йде культура, а потім вже може йти дипломат. Власне, до того і ведемо цілий ефір. Що як не крути, хлопці на передовій, а кожен з нас на своєму місці. І коли тільки тоді, коли кожен усвідомить і буде тримати в серці образ тих кожного хлопця, що загинув за наше життя, якщо він буде з вдячністю йти у цей новий день і крок за кроком робити щось на те, щоб розвивалася та країна, щоб знали твою культуру, від найменшого дякую, я думаю, що все ж таки зміни будуть. Я щиро дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Поділилися своїми враженнями, поділилися своїми думками стосовно того, що було, що відбувається. Як би не було тяжко борітися, поборете, вам Бог помагає, казав Шевченко, і віримо в те, що буде краще. Пам'ятаємо наших героїв. Слава Україні! Героям слава! Мамо! У мене всього одне життя, промінь почуття, брат мій, над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов. Дай мені сили, Боже, пройти те, що інше не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Мамо, у дзеркала повернусь, дай мені сили,